Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Збірну Росії повернуть на чемпіонат світу з футболу, який відбудеться в Америці. Юрій Вернедуб може покинути Кривбас вже цього літа. Гучний скандал в УПЛ. Шахтар та Серна наїхали на Динамо Київ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо, любі друзі, з неприємної новини. Російські футбольні клуби вже найближчим часом можуть повернути у великий футбол. Про це розповів президент ФІФА Джанні Інфантіно. Цитуємо швейцарця. «Ми всі сподіваємося, що мирні переговори будуть успішними, тому що я думаю, що для світу набагато важливіше, ніж для футболу, щоб панував мир. Якщо футбол може зіграти невелику роль у встановленні миру, то, звичайно, ми зіграємо свою роль. І ми сподіваємося, що всі країни світу зможуть грати у футбол. Ми хочемо, щоб усі країни, в тому числі Росія, брали участь у Мундіалі», – сказав Джанні Інфантіно. Нагадаємо, чемпіонат світу 2026 року пройде в США, Мексиці та Канаді. Зазначається, що нинішній президент США Дональд Трамп готовий особисто попросити Інфантіно повернути росіян до змагань, продемонструвавши таким чином жест доброї волі між Штатами та Росією на домашньому для американців Мундіалі. Останнім часом все більше і більше чутно про те, що Росію планують повертати у великий футбол, і враховуючи ситуацію у світі, ці чутки точно мають якесь підґрунтя. УЄФА та ФІФА тільки сплять та бачать, як Росія знову повертається до змагань під їх егідою. Це дасть змогу цим організаціям знову заробляти додаткові гроші з Газпромом та російськими медіа, які купують права на турніри. А також це великі гроші від реклами, маркетингу та просто хабарі, які звикли отримувати в футбольних організаціях від російських чиновників провідних клубів, таких як «Зеніт», ЦСКА, «Спартак» та інших. А про збірну Росії взагалі казати і немає чого. По-перше, навіть якщо американці пролобіюють повернення росіян, то яким дивом вони повинні грати на чемпіонаті світу? Адже Росії немає в кваліфікації, вони не заслужили на це право. Не будуть же їх просто автоматично включати в форум, тільки тому, що це Росія. Хоча, знаючи корупцію ФІФА, то цілком можливо навіть таке. По-друге, потрібно розуміти, що багато європейських країн просто повідмовляються грати з Росією навіть попри відновлення росіян у змаганнях. І що тоді буде робити УЄФА та ФІФА? Давати усім технічні поразки? Це великий прецедент, на який вони точно не підуть. Окрім того, в усій цій ситуації досить цікава позиція голови УАФ Андрія Шевченка. Хотілося, щоб він використав усі свої зв'язки та зробив все можливе, щоб не допустити росіян до поновлення змагань, адже агресорам точно не місце на світовому святі футболу. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер футбольного клубу Кривбас Юрій Вернедуб може залишити свою посаду після закінчення поточного сезону, повідомляють українські ЗМІ. Справа в тому, що влітку 2025 року у Вернедуба завершується контракт з Кривбасом. Зазначається, що у випадку, якщо криворіжці не зуміють вийти в Єврокубки по завершенню цього сезону, то Юрій Миколаєвич може покинути українську команду. Нагадаємо, що Юрій Вернедуб очолив Кривбас у червні 2022 року, після служби в Збройних силах України. Під його керівництвом команда повернулася до Прем'єр-ліги та виграла бронзові нагороди УПЛ. Зараз Кривбас перебуває на 4-й сходинці в таблиці УПЛ, але при цьому досить невдало розпочав весняну частину сезону, зазнавши 2 нищівних поразок від Вересу та Інгульцю з загальним рахунком 0-5. Юрій Миколаєвич Вернедуб по міркам українського футболу – це топ-тренер, в якості навичок якого сумніватися точно не треба. Але його проблеми зараз в Кривбасі більше йдуть від поганої трансферної політики клубу. В це та минуле межсезоння. За останні півроку Кривбас залишили майже всі лідери-легіонери. Аду, Бізімана, Жан-По та багато інших футболістів пішли, а якісно замінити Кривбас їх не зміг. У підсумку зараз Вернедуб вимушений розраховувати лише на українських гравців, багато з яких при цьому ще є досить віковими, як, наприклад, Хомчиновський. Та при всій повазі до них навряд чи можуть якось допомогти клубу у боротьбі за найвищі місця. Яким би супергенієм не був Вернедуб, але якщо в тебе склад рівня другої половини таблиці УПЛ, то боротися за Єврокубки буде дуже важко. Якщо ми візьмемо усіх конкурентів Кривбаса, а саме Олександрію, Полісся, Карпати, ЛНЗ, то в усіх цих клубах більш якісні виконавці на кожній позиції, а в Поліссі та Карпат взагалі 2 повноцінних резервних склада, про що тільки може мріяти Кривбас та Вернедуб. А тому не дивно, що наставник криворіжців влітку може покинути команду. Все ж таки Вернедуб – це амбітний тренер, який обіграв Реал Мадрид в Лізі Чемпіонів.
А тому під такого тренера треба відповідна комплектація та умови, які, на жаль, через близькість Кривого Рогу до лінії фронту нинішній клуб Вернедуба надати не може. Друзі, в якій команді влітку ви б хотіли побачити Вернедуба? Напишіть в коментарях під цим відео. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів, чи справді Михайло Мудрик приймав допінг. Сергій Палкін прокоментував позитивну допінг-пробу Вінгера Челсі Михайла Мудрика. Мудрик – особливий гравець. Так, зараз у нього проблеми з допінгом, і ми всі намагаємося йому допомогти, тому що я знаю цю історію зсередини і знаю на 100%, що він не вживав допінгу. Повірте мені, він його не вживав. Для Мудрика вживати допінг – це нонсенс, тому що з його природних навичок він уже має все. І головне – швидкість. Якщо ви не знаєте, як керувати Феррарі, краще не торкайтеся Феррарі. Челсі змінив багато тренерів, один пробуває за іншим, але вони не вміють керувати Феррарі. Тому Мудрику важко знайти, скажімо так, свого тренера. Але я на 100% знаю, що він дуже унікальний гравець. Сказав менеджер гірників Сергій Палкін. Найбільше, хто постраждав від історії з допінгом Мудрика, окрім самого гравця та збірної України, є саме Сергій Палкін. Справа в тому, що саме Палкін зумів виручити за Мудрика майже 100 мільйонів євро від Челсі. Саме Палкін так активно продавав Мудрика куди тільки завгодно, а тому уся ця негативна ситуація безумовно вдарила по іміджу як самого функціонера, так і Шахтаря в цілому. І навіть незважаючи на те, що провини Шахтаря в допінгу Мудрика немає, тим не менш тепер в Європі будуть з певною насторогою дивитися на гравців, яких купують Шахтаря. А тому продавати своїх футболістів за великі гроші Шахтарю буде важче, ніж до цього. І це ми яскраво можемо побачити на прикладі Георгія Судакова. А якщо ми ще згадаємо, що свого часу допінг Шахтарі отримували Рибка, Фред та Серна, то питань стає ще більше. Дуже багато негативних допінг-проб від гравців, пов'язаних з Шахтарем. Це точно б'є по репутації клубу на міжнародній арені, навіть якщо це було ненавмисно. А тим часом завершилися усі матчі 19-го туру УПЛ. Давайте поглянемо на усі результати туру. Полтавська Ворскла у Києві призупинила київське Динамо, зігравши в нічю 1-1, а Шахтар розгромив Олександрію з рахунком 3-0. Серед інших результатів треба виділити втрату очок Полісся та чергову поразку Кривбаса, а також несподівану перемогу Карпат в меншості над ЛНЗ. Цікаво, що найдраматичнішим матчем туру вийшла зустріч двох доволі неочевидних команд, а саме Вереса та Колосу. Матч, який пройшов в Рівному, завершився з рахунком 2-1 на користь господарів. Переможний м'яч забив екс-гравець Колосу Харатін, якого вигнали з клубу. А саме на 98-й хвилині Ігор реалізував пенальті. Після цього голу футболіст так радісно стрибав та багато кричав, що наставник Колосу Поздіїв не витримав цього та побіг на сутичку до Харатіна. У підсумку цього гучного скандалу гравця та тренера все ж таки вдалося розвести, хоча й після матчу обидва висловили невдоволення діями один одного. Загалом же після цього туру в турнірній таблиці сталася наступна ситуація. Донецький Шахтар набрав 39 балів та скоротив відставання від Динамо до 8 очок. При цьому гірники мають одну гру в запасі проти Кривбасу, яку виграють після першого тайму з рахунком 1-0. В Олександрії 41 пункт, зараз команда Ротаня йде другою. Цікаво, що після перемоги Шахтаря над Олександрією спортивний директор Шахтаря Даріо Серна заявив, що навіть не сподівався на те, що Динамо втратить бали в зустрічі проти Ворскли. Цитуємо хорвата. «Я не дивився гру Ворскла Динамо. Ще коли побачив, що вони грають в Києві, то не було бажання дивитися цю гру. Написано Ворскла Динамо, а грають у Києві. Чому Динамо завжди грає в Києві?» Незадоволено сказав Серна. Нагадаємо, матч Ворскла Динамо було перенесено в столицю через нестабільність електропостачання та низьку температуру вночі протягом тижня в Полтаві. Втім, це не завадило Ворсклі відібрати очки в Динамо. Також відзначимо, що цього сезону Динамо провело 16 з 19 матчів УПЛ у Київській області. При всій повазі до Серни, але Шахтар теж дуже часто грає виїзні матчі на домашньому полі. Згадаємо на переноси в минулому році проти Чорноморця з Одеси до Львову, або як від гульця свого часу зламалася коробка в автобусі, і вони вимушені були грати домашній матч на полі гірників. Але справа не в цьому. Справа в тому, що Динамо в матчі з Ворсклою, навіть незважаючи на перевагу домашнього полі, показало дуже погану гру. Якщо Динамо буде і надалі так грати, то кияни точно не виграють УПЛ. Зараз їх відрив від Шахтаря чистими складає лише 5 балів. А враховуючи очну зустріч в другому колі, то це відставання може цілком перетворитися на +2. А далі лише одна втрата балів і все, Шахтар чемпіон, а Динамо знову лише друге.
З іншого боку, такий результат трохи підлив масла до вогню, і зараз в нас так загострилася інтрига в чемпіонаті, що тепер наступні 3 місяці точно будуть дуже цікавими для українських вболівальників футболу. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо Київ виграє УПЛ, то поставте лайк цьому відео. Якщо ж вважаєте, що УПЛ виграє Шахтар, то напишіть в коментарях слово Шахтар. А також не забудьте підписатися на канал Football Days. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!